Мене звати Андрій Демчук, або Демчук, як тато каже. Я фехтувальник, також викладач Національного університету Львівська політехніка. І також паралельно співзасновник «Доступного кіно». Це є така організація, яка допомагає адаптовувати фільми для потреб людей з порушенням зору. Врабій Сергій, 35 років, незряча людина, масажист, голболіст, тепер вже є актор. Я був впертий. Наскільки пам'ятаю, мені завжди це казали, ти впертий. Я міг зробити щось не так. Більш яркі мої згадки вже з того моменту, як втратив зір. Я Ярослава Мазур. Я військовослужбовець Збройних сил України, а ще я спортамбасадор, я займаюся ветеранським спортом. Була членом збірної на Warrior Games і намагаюсь займатися популяризацією ветеранського спорту. Для мене дитинство – це та пора, коли я, напевно, був найбільш щасливим, хоча я і зараз щасливий. Також, напевно, є маленька інша сторона – це є моя нога. У мене одна стопа була більша за іншу. І це так було досить такою вагомою проблемою для того, щоб взути класичне якесь взуття. Тоді в дитячому садочку сказали моїм батькам, що така історія, щось там в нього з оченятками. Батьки мене забрали, відвезли в лікарню, мене поклали, приписали мені препарат. Після декількох уколів я прокинувся і нічого не бачив. У мене були множинні осколкові поранення, і при активних фізичних нагрузках я втрачала свідомість, мені було погано, я намагалась і не могла. І зрештою це все довело до того, що в мене почались і серйозні проблеми з серцем. У мене дуже прогресивна і класна лікар, і коли я її запитала, що з цим робити, вона сказала зайнятися спортом. Серце – це м'яз, який можна лікувати. І один із таких найкращих способів це зробити – це плавання. У мене від 13 до 19 років я, можна сказати, ходив в цьому взутті, але це були муки, це були постійні операції, це були постійні чистки. Пізніше, коли мені ампутували ногу, тобто я вважаю, що це взагалі найкращий день мого життя. Це я так, звісно, жартую про найкращий день життя, але це, звичайно, що той день, який змінив моє життя, але змінив в кращу сторону. Треба ж мене було віддавати до школи, і батьки не знали, що робити. І не знаю, де вони знайшли, чи зустріли на вулиці, чи хтось знайомих сказав, що є незрячий викладач, знаю точно, що музики. От зустріч вчителя музики, вона була, скажімо так, визначна. Тому що він не підтримав батьків і запевнив їх, проблема є, але з цією проблемою жити можна. На той момент відкрилась перша приватна фірма «Реабілітація», в яку я і звернувся. І там мені зробили цей перший протез. Звичайно, що він не був такий навіть і близько, як зараз, по функціоналу, по тому, як я можу ходити. Але це для мене була манна небесна, тому що я зміг ходити. Я перестав робити ці перев'язки, я перестав якось ходити в якомусь тапочках, в сандалях і так далі. Одне із найважливіших рішень в моєму житті – зайнятися ветеранським спортом.
клопотання стало про те, що я маю закінчити військову службу, тому що за станом здоров'я я не можу більше виконувати свої обов'язки. У мене був дуже такий пригнічений стан. І мені допоміг син. Він просто шуткував зі мною, взяв мій телефон і каже: «Мама, що ти розклеїлась? Больна вона, давай займайся спортом». І він сидів, відкрив телефон, і там якраз був відбір до збірної Warrior Games змагання. Він каже: «О, диви, відбір, давай ти поїдеш. Ти зустрінешся зі своїми друзями, поспілкуєшся з ними, це тобі підніме настрій, трошки розвієшся». То так, стріляти ти в нас вмієш, стрільба. Пауерліфтинг – це спортзал, ну ти ж ходиш в спортзал, що ти не знаєш, це так, і давай, що плавання, і у плавання ти в басейн вже входиш. І це він раз, і каже: «Так, все, я відправив». Як я казав, спорт був важливою частиною життя. Мені сказали, що існує така організація «Інваспорт». І в них в кожній області є своє представництво. І прийшов туди, вони мені запропонували, що є на даний момент під мою нозологію є 3 види спорту. Це є стрільба з лука, настільний теніс і фехтування. І я так віднісся зі скепсисом, бо це було все просто, це 3 види спорту, якими я ніколи не займався, це щось таке нове. І я був трішки так десь, можливо, навіть розчарований, але, думаю, спробую. Бачили, що тут незрячі це юристи. У мене батьки мені завжди казали, я чітко пам'ятаю, там з 5 по 10 клас: «Сергій, підеш на юриста». Я з 5 по 10 клас кажу: «Не піду. Іди куди хочеш». Кажу: «Оце мене влаштовує». І вже на етапі, коли я поступив до гігієнічного медколеджу і вирішив, що я буду вчитись там за 700 кілометрів від дому. Там вже була у нас фізкультура, і вчитель тоді, по-моєму, зайшов і нам сказав, що є така гра голбол. Я і мій староста групи Коля Мицик каже: «Спробуємо». То давай спробуємо. Голбол – це гра, яка була придумана для реабілітації людей, які втратили зір під час Другої світової війни. Майданчик розміром 9 на 18 метрів, ворота 9 метрів на 1,30 м, і в одній команді грає 3 гравці. Ми граємо м'ячем, він важить кіло 250, він всередині з колокольчиками. Задача – закинути м'яч в ворота іншої команди. Коли пройшла в збірну, мені необхідна була підготовка. Друг Сергій Медяник, і він запропонував мені, що є дуже гарний спортзал, де я зможу займатися, де мені допоможуть. Скажімо так, привідкрив двері в спорт. Перше, що я побачила Ірину, тренера. І я злякалась, тому що видно, що в Ірини гарна спортивна підготовка. Хорошо. Вот так же. Развернулся в груди. Растягивай колени. Толще между ног. Давай. Вставай, давай. Хорошо, ставим. Що в неї такий закал, характер. І я злякалася, що я не справлюсь, що я не зможу. Вона мені пояснила, що в спорті головна дисципліна. Маленькими кроками можна добитись перемоги. Сейчас слушай. Давай.
драйв, емоції. Навіть вони там просто тренувальний бій, але я відчував, що це щось цікаве. І відповідно від цього я там прийшов наступний раз, спробував, мені пішло. Теж саме фехтування, що й олімпійське. Тобто в класичному фехтуванні спортсмени пересуваються на доріжці, яка має відповідні розміри, відповідні параметри. Ми фехтуємо на платформі, яка ставиться на цю ж доріжку. На цьому різниця закінчується. Ми сідаємо на візки, вони пересуваються на ногах. Ангар. Але. Право наверх. Я А в жовтні місяці ми поїхали перший раз на чемпіонат України, і це ми поїхали в Євпаторію. І десь, щоб там в Євпаторії якась база, це було для мене, якісь там, напевно, щось таке трошки буде страшненьке, якісь умови не дуже. Але коли я приїхав, побачив, що це дуже добрі умови, що є багато людей з ампутацією, які фехтують з інших міст України. І, напевно, вплинуло те, що я відразу взяв 3 місце. Тобто я там 3 місяці потренувався, і 3 місце. Це, звичайно, що може казати і про рівень тогочасний фехтування. Тобто він був все-таки набагато нижчий, ніж зараз. Але це і говорить про те, що я зазвичай показував більше, ніж я міг на той момент. На мою думку, на першому місці не техніка, не тактика, на першому місці психологія. У нас в коледжі був спортзал. Ми тоді знайшли і гравців, і суддю собі знайшли, хто там правила нам свистів і казав. Наш викладач приїжджав та каже, яка команда перемогла? Ця, найте вам зв'язку сушеної риби. Він сказав, ребята, вчіться, поїдемо на чемпіонат України. Ми не в тих позиціях стояли, як повинні. Ми не так грали, ми приблизно знали правила, там навіть сміялися з нас і зайняли ми там останнє місце. Але все одно ми і другий раз поїхали. Як я кажу пацанам, коли виходимо на поле, говорю, пацани, головне забити на 1 більше. Можна пропустити 10, але забити 11. Так і тут, ти можеш падати 25 разів, але встати 26. Я капітан команди. Хлопці мені дали таку довіру, як то кажеться. Може бути за віком, тому що я для них і батько, і дід в деякій мірі. Справа в тому, що деякі люди, які втратили зір уже в зрілому віці і не підготовлені для життя в темряві, вони падають трохи в паніку, замикаються в собі і ведуть замкнутий образ життя. Я не готовий до цього. Я завжди готуюся пізнати щось нове. І коли я втратив зір, було неприємно, я трошки розтірявся, трошки не знав, куди себе подіти, тому що ти весь час був у центрі уваги, спілкувався з зрячими людьми і тут остався сам на сам. Дякуючи ребятам, інваспорту, витягнули. Почалася вже моя історія в збірній команді України. Тобто я приїжджав за кордон на міжнародні змагання, мене ніхто не знав, я там з останнім рейтингом. Я почав гристи, і воно мені досить швидко пішло. На других змаганнях я виграв чемпіонат Європи. Я не був до цього готовий. Я не був готовий до того, що в мене піде такий ріст, що я потраплю в збірну, що мені дадуть форму. Це для мене була така радість, коли мені дали ту першу форму, що всі такі, там щось неякісне, тягнеться. Та я був готовий, не цілувати її, але це для мене було таке дороге, вона досі в мене ще є, до речі, перша форма. На війні я так не боялась. А саме страшно мені було, коли в плаванні я вийшла на тумбочку, нас мало вийти 3 учасника, і там відбулася якась затримка, відкриття змагань, і я виходжу одна.
І я відкриваю змагання, я виходжу одна на цю тумбочку, в мене був такий жах і страх, просто паніка. Мені допоміг тренер з плавання. Він мені, знаєте, подав дружню руку і сказав, що в тебе все вийде. Ти тренувалась, ти старалась, просто вийди і зроби те, що ти вмієш. Спорт-амбасадори – це люди, це ветерани, які мають пропагувати ветеранський спорт серед ветеранів. Роз'яснювати людям можливості. І як я бачу для себе цю задачу, це допомогти створити ці можливості. Ну, тобто, знаєте, це саме такий етап ремонту, коли ще видно, що йде ремонт, але вже є на що подивитися. Вже є результат. Але- Ого. Тут уже все, бачите, це повністю все було перекладено, і, перероблена і чаша басейну. І вікна перероблені. Раніше було темно тут зовсім. Зробили, є туалет спеціальний. В душових буде один душ для інвалідів. Двері якраз на ширину, щоб візочок міг проїхати. І там в углу буде підйомник ще стояти, ще його не поставили. Коли я почала займатися спортом, що для мене створили, знаєте, майже тепличні умови. Мені дали спортзал, тренера, басейн. У мене було все, що я хотіла, безкоштовно і все. І я дуже хочу, щоб така можливість була у всіх ветеранів, у всіх людей з інвалідністю, щоб вони могли жити повноцінне життя. Куди діти цей потенціал, енергія? Чому я завжди говорю, ми дуже тісно там співпрацюємо з міськими радами, з головами ОТГ. І я їм пояснюю, що ветеран – це дуже великий потенціал для громади. Дуже великий, величезний. Але все залежить, в якому напрямку якого спрямувати. Або він буде щось созідати, або буде руйнувати. Тобто вибирати вам. Ну, я скажу так, камера за мною ходила давно. Мене брали інтерв'ю на моїй роботі, і по спорту брали інтерв'ю. Не почалось. Сідай сюди. Ми зараз посадимо іншим боком. Зйомка в фільмі, да? Це новий виклик? Так, це виклик. Приготувалися, камера. Я на нього погодився одразу, навіть не роздумуючи. Мені запропонували, я погодився. Мені цікаво. Мені цікавий сам процес. І знову ж таки, я міг відмовитись. Це все ж таки відповідальність. Я не актор. Емоції чудернацькі показати я не покажу. Я не пам'ятаю, як виглядає більшість емоцій у людини на лиці. Я не пам'ятаю майже відображень свого лиця в дзеркалі. І я тут. Ми його робимо. Ми хворіємо цим проєктом. Ми віддаємо ті сили, які в нас є. Yeah, we have it. Thank you, guys. Коли кожен чує кожного, тоді проєкт вдалий.
Знайти і залучити дитину до систематичних занять спортом зараз набагато складніше, ніж це було раніше. Телефони, там IT-сфера забирають у нас, як кажуть, бажаючих. Інколи ти думаєш, що в тебе вже сил немає. Потім ти бачиш ці очі, і ти розумієш, що ти щось людям даєш. Треба інколи зупинитися, перепочити, і знову з'являються ці сили. Вони хочуть себе проявляти, вони хочуть себе перевіряти, наскільки вони сильніші. Соціалізувати, щоб вони знайшли свій шлях в житті. І це один із шляхів, які ми можемо запропонувати, розуміючи, що у людей з проблемами з зором завжди виникають складнощі в цьому питанні вибрати свій шлях. Тут вони всі спілкуються, і вони вчаться цьому спілкуванню, і вони відкриваються. Вони розуміють, що навколо всі позитивні, всі їх люблять, і це міняє їх. Коли я фехтував на шаблі, в мене дуже сильно почала боліти рука. І на той момент вона мене просто боліла. Але на другий день я фехтував на рапірі, також особисті змагання. І вона мене боліла настільки, що коли я стискав пальці, вона мені блокувала. Вона якби робила стоп отут в голові, і я не міг закінчити рух, наприклад. І мене воно довело чуть не до сліз, бо я просто зневірився. Я почав розуміти, що все дуже погано. М'яз через сухожилки, він трішки надривається від ліктя. І я зрозумів, що якщо я не буду тренуватися, діла не буде. І в мене ідея з'явилася така, щоб спробувати тренуватися лівою рукою. Це було дуже на початку кумедно, це було дуже дивно, і тренера навіть не завжди розуміли, чому я це роблю. Це як ти починаєш писати, ти потієш, ти виводиш ту кожну. І тут те ж саме, ти починаєш фехтувати, це дуже важко. І плюс мене почали обігрувати, на нашому жаргоні жарити. Тобто мене почали обігрувати слабші за мене, а це чисто психологічно на мене теж впливало. І десь за 2 дні до початку змагань я вирішив пофехтувати правою рукою і так легенько. Пофехтував, ніби нема дискомфорту, але така втома була. Така втома шалена була, бо рука нічого не робила стільки часу. Рука болить, 3 місяці я нічого не робив, і що можна від нього очікувати? Getting the early parry riposte and a point on the board. Я відразу в першому поєдинку обіграв китайця, в якого я ні разу до того не вигравав, 5-3. І це для мене прям було такий знак, що я можу поборотися. І я фехтував правою рукою. From Tian, and then another counter-attack slightly, and that's another point to Demchuk. So suddenly that fight turned around, and Demchuk starting off with the appeal early on. Потім обіграв грека, дуже проблемного для мене. Мене взагалі в той день мені дуже не поталанило з групою. Мене всі, кого я би не хотів, всі до мене прийшли. Було 2 гонконгівця, грек, китаєць і француз. Якщо б я програв китайцю і програв потім бій за бронзу, я б мав 4-те місце. І це образливо. Найбільш неприємне місце, бо немає ні медалі, ні нічого. А коли я виграв китайця, я почав розуміти, що я в фіналі. І що, можливо, такий шанс дається один раз в житті. А в другому півфіналі фехтував мій друг з Угорщини, такий Річі. І ми з ним потрапили до фіналу. І ми, в принципі, розуміли, що це наш шанс стати паралімпійським чемпіоном, і це дуже великий такий шанс, моцний. 3 referees, the head judge will call the fight. І вийшло так, що цей поєдинок він почав краще, він почав вигравати. And catching Osvath over the back. Але потім мені вдалося його переломити. Well, we've seen them be so costly, haven't we? The yellow cards, they pick up 2, and of course it's a very valuable point against. 2-2. 3-2 now to Demchuk.
Demchuk really celebrating every point. Every point so important. Demchuk 1 point away. The red light. Я 15-8 переміг. Ну і кажу, цей момент, це був момент супер такого якогось клас, супер, ніби ти про це не мріяв. Це було настільки круто, що я навіть не знаю. Це в фехтуванні ми взагалі за все життя мали 1 золоту медаль на Паралімпійських іграх. В той день також Антон переміг. Ми в один день виграли 2 золота, 2 золота для Львова, для України. І ми з одної школи разом, в принципі, це мій найкращий друг фехтувальний. То це було просто мега результат. Це було настільки круто, що 2 рази лунав гімн України, і для мене це дійсно був найкращий момент в житті. Медаль важлива, але от для мене в цей момент було настільки важливий цей гімн. У мене 2 друзів загинуло в АТО, і цю медаль я присвячую їм, тому що це дійсно ті люди, які пожертвували собою заради того, щоб наша країна була вільна і незалежна. Я дуже надіюся, що ця погань піде з України і що ми знову заживемо мирно і щасливо. На тих позиціях, на яких ми перебували, це в районі Щастя під Веселою горою, не було можливості влаштувати якісь бліндажі. Якраз тільки приїхали, тільки повернулися до себе на позиції, почався мінометний обстріл. І за попередніми даними ми вважали, що повинен був початись штурм. Кожен раз ви підніматися, ви будете стріляти, поставте там збоку, так? Почався обстріл, я піднялась, побігла в кімнату, в якій ми жили, для того, щоб забрати свою зброю. Але в той час, коли я забігла, схватила автомат, де він лежав, зрозуміла, що зараз має бути вибух, я не встигла зробити взагалі нічого. Я просто накрила голову і отак в сторону вже відкинуло мене вибуховою хвилею. Я отримала опіки сильні в зв'язку з вибухом, який був дуже одяг розплавився, відкриті частини тіла обпекло. І мене вже занесло цією вибуховою хвилею під стіл. Після вибуху я оглохла, я нічого не бачила, я нічого не чула, не зовсім розуміла. Спочатку подумала, що я взагалі померла. Потім думаю, та ні, має бути це світло в кінці тунеля, немає. Значить, щось тут не те. І зрозуміла, що я все ж таки жива, але там впала стеля, мене завалило, палки впали на ноги і прижали ноги. І я не відчувала ніг. Я почала, руки відчуваю, я почала облапувати, обмацувати ноги і вирішила, що я їх не відчуваю, тобто, що мені відірвало ноги. І в мене був такий момент слабості, коли я на поясі завжди була граната. Що я достала цю гранату, і в мене була така мисль, що немає ніг, кому я потрібна. Я взагалі не зможу взагалі нічого. Я не зможу жити далі нормально, у мене не буде життя нормального, у мене не буде. І був такий момент, коли я хотіла вирвати це кільце, але потім почала шевелити пальцями і відчула, що такі ноги є. І якщо чесно, довгі роки я думала, що то був правильний вчинок. Що я зробила правильно і що, можливо, так варто було. І так я думала до тих пір, поки не попала в збірну. Одне велике коло, спокійно все. Поки не побачила хлопців, які на візках, які з травматичними ампутаціями, що вони роблять, як вони змагаються, як вони живуть, яким чином. І я розумію, зараз я зрозуміла, що я була не права. Що я була 100% не права і що всі перепони в нас отут. Втрата руки, втрата ноги, навіть коли ти на візку, чи навіть коли в тебе втрачений зір,
Ти просто повинен розуміти, що Бог тобі дав для чогось жити далі. Тобі Бог дав можливість далі щось приносити в цей світ. Я прагну змін, я хочу цих змін. Мені подобається рух, мені подобається той самий голбол, який не дає мені просто сидіти вдома. Рухайтесь, розвивайтеся. Втрата зору – це не є крапка. Це може бути тільки початок. Мені 45 років, я ніколи не займалась професійно спортом. Я тут, я почала це робити, тобто і у вас вийде.